Господь, ми також благословляємо на наше слово, яке буде перед нами. Боже, зроби наші серця здатними чути те, що Ти хочеш сьогодні говорити. Боже, нехай через це слово укріплюється наша віра. Ми зміцнюємося і наближаємося до Тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Ми можемо присісти. Дякую групі прославлення за прекрасну хвалу. Дякуємо Господу, що Він з нами, що ми відчуваємо Його присутність. Дякуємо всім, хто завітали сьогодні до нас, всі, хто приєдналися онлайн, хто, можливо, вимушено поки що переселений. Друзі, ми одна сім'я, ми любимо вас, ми молимось разом і ми благословляємо ім'я Боже. Останні місяці, останніх два місяці, три, я думаю, що дуже сильно зробили переоцінку цінностей, які в нас були, і ми трішки, погодьтеся, по-іншому дивимося зараз на життя, і ми зрозуміли, що є речі, які дійсно цінні, а є речі, які другорядні, і не варто на них витрачати життя. Ми думали, що коронавірус – це саме страшне, 2020 рік, але ж по суті, якщо зараз подивитися, не було нічого страшного, ми просто сиділи по домам. Зараз сидимо по підвалам. Що буде далі, не знаємо, віримо, що все буде добре, що Бог збереже нас. Але як би не було, знаєте, всіх нас попереду чекають небеса. І тема проповіді – неможливе на небі. Є речі, які вже будуть неможливі на небі. В відкритті Івана Богослова написано, що там хвороб уже не буде. Там не буде вже страждань. Там всяку сльозу написано, Ісус, Він утре. Там не буде, я скажу так, там уже не буде війни. Там уже не буде снарядів. Там вже не буде сірен. Бог нас там буде оберігати. І знаєте, написано, що ми там, коли ми потрапимо на небеса, ми будемо прославляти Господа. І знаєте що? Є щось унікальне, тут важливе відкриття. Ми славити Бога будемо на небесах, виходячи з того добра, яке Він нам дав. Тоді як на землі, тут, зараз, ми маємо унікальну можливість славити Господа в труднощах і в скорботі. Такої можливості на небі вже не буде. Там не буде труднощів, там не буде скорботи, там не буде війни. Можливість прославити Бога в труднощах є тільки на землі. Знаєте, нам завідують ангели, нам завідують інші створіння, які є на небесах, тому що вони хвалять Бога, написано, круглосуточно. Но вони хвалять Його не з болі, а ми можемо сьогодні прославляти Господа навіть в тих обставинах, навіть в такі непрості періоди. Знаєте, наскільки глибоке наше коріння в Господі, наскільки ми щасливі. Якщо людина славить Бога тільки тому, що Він робить її добро, тільки коли ми переживаємо якісь благословіння, то це дуже поверхневі, насправді, відносини з Господом. Настоящий християнин, той, хто має глибоке коріння в Господі, на нього не будуть впливати зовнішні подразники. В одному з псалмів Давид говорить, «Прославлю Господа у всякий час». Тобто у час добрий, у час, коли Господь відповідає, і в час навіть, коли приходиться тікати, коли приходиться ховатися, проходити складні випробування. Чому це важливо, наскільки робити? Є декілька важливих моментів, на яких я хочу сьогодні коротко зупинитися. Чому ми маємо славити Господа посеред труднощів, навіть посеред війни, навіть посеред сірен, ми маємо продовжувати славити Господа. І текст, на який ми поглянемо, «Дії святих апостолів», 16 розділ, 22 по 36 вірш. Давайте зачитаємо разом, буде в нас на проекторі. «І юрба напала на них, а воєводи, подерши на них одяг, наказали бити їх палицями. Тож, завдавши їм багато побоїв, посадили їх у в'язницю, давши вказівку в'язничному сторожові пильно їх охороняти. Він, діставши таку вказівку, засадив їх до внутрішньої темниці і забив їх і ноги в колодки. Опівночі Павло і Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилась основа в'язниці. Враз відчинилися всі двері, і в усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи, «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, вскочив
тремтячи, припав до Павла і Сили і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастись?» А вони сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа і спасешся ти та твій дім». І говорили йому Господнє слово і усім, хто в його домі. І забравши їх тієї ж пори ночі, обмив їхні рани, і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Коли ж настав день, воєводи послали виконавців сказати: «Відпусти цих людей». І сторож в'язниці переказав ці слова Павлові. Воєводи прислали наказ вас відпустити. Тож виходьте тепер, ідіть з миром. Тут зупинимося. Історія про те, як апостол Павло і Сила, вони йдуть, проповідуючи Євангелія. Бог робить багато чудес, він особливо їх супроводжує. І от в одному з місць, коли вони проповідували Євангелія, коли було явне проявлення сили Божої, написано, що люди, вони схватили їх, сильно побили, зірвали з них одяг, уявіть собі, за проповідь Євангелія. Після того побити їх з ранами, які кровоточили, кинули в темницю, заковали внутрішню, написано, темницю, в самий низ, заковали ноги в кайдани, і ось вони в такому стані. Я думаю, що у апостола Павла і Сили могло бути багато питань, там в кайданах. Господи, за що? Коли рани кровоточать, коли сильна біль. Я ще до війни, зараз так, знаєте, модно говорити, зламав собі ребро, вчився кататись на борді, то я нив пару місяців, що не можу спати. А тут побиті розлюченим натовпом, палками, я думаю, їх там били по-серйозному, рани кровоточать. Що вони роблять? Вони, написано, піднімають голос небо 12 ночі і славлять Господа. І прославляють Його. Чому вони це робили? І перше, хвала посеред труднощів відкриває двері в Божу присутність. Перше, хвала посеред труднощів відкриває двері в Божу присутність. Псалом 99:4 говорить: «Входьте в його брами з хвалою і його двори з піснями. Славте його, хваліть його ім'я, бо Господь добрий, його милосердя навіки, його правда з роду в рід». Коли труднощі, коли війна, знаєте, нам так важливо розуміти далі і мати впевненість в тому, що Бог залишається добрим, багатомилостивим і люблячим. І тут написано: «Бо добрий Господь, велике його милосердя», але перед тим написано: «Входьте в його брами», тобто в його двері, з хвалою і з піснями. Тут є перше відкриття. Для того, щоб переживати Божу доброту, щоб переживати Божу милість, Його милосердя, навіть посеред труднощів, нам потрібно входити з хвалою. Є перепустка, є пропуск в Божі двори, в Божу присутність. Це хвала і прославлення. Без хвали і прославлення двері закриті. Слово Боже нам про це говорить, коли в той період, коли нам завдали болю, коли, можливо, зруйноване наше майно, можливо, хтось загинув з наших рідних чи близьких, наше серце може переповнюватися, і це, знаєте, це кожному притаманно, можливо, ропотом, можливо, питаннями, можливо, де Бог, чому Бог допустив. І в нас є два варіанти. Або ми продовжуємо хвалити Бога і в цих обставинах входимо в Божу присутність і переживаємо Його доброту і милість. Або ми починаємо роптати, або ми починаємо ображатися, і це вибудовує стіну між нами і Богом. І в результаті інша присутність може наповнювати нас. Знаєте, я вже ділився цим прикладом і буду продовжувати це говорити, тому що це те, що дало мені можливість вистояти і дало можливість рухатись далі. 2 роки тому, якраз травень, червень, так трапилося, що я раптово втратив 2 батьків. Не встигши відійти від смерті мами, мені прийшлося хоронити батька. І знаєте, в цей момент могло бути багато питань. Люди мене питали: як ти далі служиш? Як ти можеш працювати, служити і бути з Богом? Я хочу сьогодні поділитися цим секретом для кожного з нас, хто проходить, можливо, зараз важкі періоди, чи буде проходити. Я скажу насправді, я найбільше в житті боявся, як я буду хоронити своїх батьків. Но сьогодні є відкриття. Буквально за декілька місяців тому, до того, Бог дає мені розуміння і відкриття. Яка б критична ситуація не відбулася, сама болюча ситуація, яка б не відбулася, перше, що зроби, підніми руки і прослав Господа. Це дасть тобі
війти в Божу присутність. І знаєте, коли це трапилося, коли мені зателефонували і сказали цю страшну новину, я підняв руки і почав славити Господа. І знаєте, що Господь зробив? Саме в цю хвилину надприродно чудом поруч до мене, одразу до мене приїжджає, не знавши цього випадку, пастир нашої церкви прославлення Саша Савочка. В цей момент, коли це трапляється, в ту ж саму хвилину він приїжджає до мене. Знаєте, коли поруч з тобою пастир прославлення, то як не славити вже Господа? Бог навіть це запланував. Я наскільки пережив цьому його доброту і милість. І після того, я вам скажу от чесно, пройшло 2 роки, я пригадую ці періоди і навіть скучаю за ними. Знаєте чому? Тому що я цих періодів не пройшов. Я відчував, як Бог просто проніс мене на своїх руках. Такої величезної Божої присутності і Божого втішення, як тоді, я ніколи не переживав. Но перша була реакція – підняти руки і почати славити Бога. Навіть в труднощах, навіть коли ти втратив, навіть коли відбулося те, що вже ніколи не повернеться назад. В цей момент важливо підняти руки і почати славити Бога, бо через це ти війдеш в Божі брами, через це ти війдеш в Божі двори, де є Його присутність, де є Його втішення, де є все необхідне для життя. Можливо, щось зараз в когось відбулося, можливо, ще відбудеться. Друзі, ви знаєте цей секрет. Прослав Бога з труднощів, і ти переживеш Божу присутність. Прославлення, да, можемо віддати славу Господу. Прославлення посеред скорботи. Ось що вводить нас в Божу присутність. А в Його присутності все змінюється, все стає правильним. Друге, прославлення посеред скорботи дає свободу. Написано, коли вони славили Господа, там ув'язнені, в кайданах, в самому нижньому етажі поспадали їхні кайдани. І не тільки у них, замітьте, а всіх оточуючих. Прославлення посеред труднощів, скорботі дає свободу не лише тобі, а й тим, хто тебе оточує. Ті, хто, можливо, ув'язнені якимись іншими проблемами. Коли ми славимо Господа, це дає свободу не лише нам. Написано, що коли непослушний пророк Іона почав славити Бога в Китові, то це викликало в кита рвотний рефлекс. Так що прославлення викликає рвотний рефлекс навіть в китів. Який би кит тебе сьогодні не проглотив, де б ти не відчував себе, починай славити Бога і вийдеш на свободу. Історія про Саула. 1 царів 16:14 написано, а від Саула Господній Дух відійшов. І на нього, мені так подобається цей переклад, давив поганий дух. Друзі, от буду щирим з вами. Я не знаю, як вас, від мене Дух Божий не відійшов, але цей поганий дух за останні декілька місяців не раз на мене давив. І продовжує давити. Особливо, коли ти читаєш новини, особливо, коли ти їдеш туди в Макарів, в Андріївку, в Бородянку, там цей поганий дух починає сильно на тебе давити. І ми можемо залишатися під впливом цього духу негативного, поганого, російський переклад каже, злого духу, або зробити те, що дали, яку дали пораду Саулу. Дивіться, написано в 16 розділі. Хай твої раби, які перед тобою переговорять, і хай пошукають нашому володареві того, хто обізнаний з гуслами, і буде грати він. І він гратиме на гуслах, коли на тобі буде поганий дух, і тобі стане добре, і тебе заспокоїть. Із 23 віршу. І бувало, коли поганий дух находив на Саула, то Давид брав гусла і грав своєю рукою, і Саул заспокоювався, і йому ставало добре, і поганий дух відступав від нього. Чому Саулові ставало добре? Бо коли Давид грав, Божа присутність приходила. І з Божої присутності тікає будь-який дух. Чи то злий, чи то поганий, чи то ропота. Коли ми граємо, коли ми прославляємо Бога, Дух Божий, Божа присутність в нас ходила, навіть, подумайтесь, навіть на царя, який відступив від Бога, якого Бог вже відкинув, навіть на нього Божа присутність позитивно впливала, і він продовжував переживати Божу доброту, і дух злий не міг на нього впливати. Я хочу сьогодні дати пораду. Якщо поганий дух находить, включай псалми Давида. Починай славити Бога, і Господь буде давати свою присутність і наповнювати тебе радістю. Знаєте, я знайшов плюси у війни. У проповідників з'явилося багато нових прикладів. Не треба нічого видумувати.
чи пригадувати. Я пам'ятаю, як тільки в перші дні ми почали служити, і пастор Микола попросив мене поїхати на кордон Шигіні. Можливо, хтось знає, там був піший переход. Там потрібно було забрати одні речі і провести людей. І я приїхав, хто був, знає, що це відбувалося. Це тисячі людей з маленькими дітьми, плач, якісь багаття, бочки, одіяла, холод страшенний, закопчені люди стоять, прощаються, люди плачуть. Знаєте, це як в страшних фільмах сирійські табори якісь показано. Там це відбувалося. Я приїхав, я був наскільки вражений, і тисячі людей стоїть. Діти плачуть, крик. Я пам'ятаю, це так сильно почало на мене морально давити, гори мусору. І люди взагалі не знають, коли пройдуть, йде дощ. Я пам'ятаю, я пробирався туди ближче до кордону, там потрібно було зустрітися. І в один момент, коли вже підходив до кордону ще з деякими людьми, і я відчув, що щось змінюється в атмосфері. Щось змінюється, якась радість приходить. І коли я підійшов, я побачив, там стояв один хлопець, який не знав української і російської мови. Він грав на гітарі. Він поклонявся Господу, він прославляв Бога. І з ним було ще 6-7 людей. І вони також прославляли Бога. І знаєте, це наскільки вплинуло на мене, я підійшов до них, постояв з ними, можливо, декілька хвилин, почав спілкуватися. Ми поговорили хвилин 5-10. Це була команда євангелиста Бена Фіджеральда, він був з ними також. Вони приїхали з усього світу для того, щоб підтримати людей там на кордоні, щоб молитися за них. Вони заспівали дві пісні, і я стою так в стороні, дивлюся. І виходить дівчина, яка, мабуть, від прадіда вчила українську мову, там тільки деяке одне чи дві українські слова проскакує. Вона намагається щось сказати, і вона говорить Євангеліє. Вона говорить, що Бог добрий, Бог люблячий, Бог вас спасе, ось ви переходите кордон, але Бог хоче вас з вами примиритися. Хто хотів би покаятись, підніміть, будь ласка, руки. Знаєте, я дещо скептично відносився до цієї проповіді Євангелія. Думаю, та хто там? Я дивлюся, 90% людей підняли руки. От там ця сумасшедша черга. Я підійшов до них, говорю, слухайте, як у вас це виходить? Одна хвилина проповіді Євангелія. Люди каються, люди плачуть, сльози на очах. Вони говорять, коли ми співаємо, коли ми прославляємо Бога, навіть в такій ситуації, Дух Святий торкається сердець людей. І нам залишається всього-навсього одну хвилину сказати Євангелія. У нас більше нема часу. Люди проходять, ми їх більше ніколи не побачимо, але вони проходять спасеними. І коли ми прославляємо Бога, ми зрозуміли, це ключове. Дух Святий торкається сердець людей. Знаєте, я поспілкувався з ними, приїхав до себе, думаю, чому ми так не робимо? Ми взяли гітару, ми почали славити Бога. І знаєте що, я відчув, як цей дух в нас, атмосфера починає змінюватися. І через нас уже почали спасатися десятки людей. До того ми просто були таким благодійним фондом, який кормив людей. Після цієї зустрічі, буквально 20-30 хвилин там побув, змінився мій дух через прославлення Бога на цих обставинах, і вже спаслося десятки людей. Давайте віддамо за це славу Господу. Друзі, може здаватися, що зараз не час славити Господа, але якби Україна не співала, то не виграла б Євробачення. Слава Богу за це! Який би злий дух не давив сьогодні на тебе, знаєш, що зробив? Включай Давида, включай псалми Давида, починай славити Бога, навіть з болю, навіть з горечі, навіть з скорботи. Прославляй Господа, Його присутність, Його свобода буде наповнювати тебе. Останнє ми йдемо до молитви. Хвала посеред труднощів вказує шлях. 4 царів, 3 розділ, 14 віршу написано. І сказав Єлисей, нехай живе Господь сили, перед яким я стою. Якщо б я не приймав обличчя Йосафата, царя Юди, я не поглянув би на тебе і не побачив би тебе. Тепер же візьми мені співця, російський переклад говорить гусліста, і сталося, коли заспівав співець, на ньому була Господня рука. І він сказав, так говорить Господь, зробіть до цього потоку рви за ровами. Адже так говорить Господь, не побачите вітру і не побачите дощу, а цей потік наповниться водою. І питимете ви, ваше надбане і ваша худоба, і це легким є в Господніх очах. Ви видав Моава у ваші руки і поб'єте всяке укріплене місто. Кожне дерево повалите і загатите всі джерела води і камінням зробите непридатною всяку добру ділянку. І сталося вранці, коли підносила жертва, аж ось води йшли з дороги Едому і земля наповнилась водою. Історія про те,
Не буду читати всі історії, як за два царі вони йшли на війну, і вони заблукали в пустині. Вони багато днів ходили і побачили, що їхнє військо вимирає, немає води, не знають, куди рухатися, сил уже не стало. І вони покликали пророка. Вони покликали пророка, і пророк каже, давайте мені гусліста, давайте мені того, хто буде співати. В той момент, коли почав написано співати співець, чи грати, як російський переклад говорить, Дух Божий сходить і прокладується дорога. Приходить відкриття, що робити. І написано, вони послухалися. І на ранок там, в пустині, можна було сказати, ну це не мудро, копати рви в пустині. Коли сили ось-ось вже закінчаться, тому що ти не пив води, ти не їв вже якийсь час, копати рви, це було не мудро. На це було відкриття від Господа. І написано, рви наповнилися. І вони мало того, що напились, вони отримали величезну перемогу через це відкриття, через це слово. Ми зараз багато хто може проходити пустиню. Можливо, робота закінчилася, бізнес зупинився. Можливо, не платять якісь виплати. Можливо, пустиня в служінні. Можливо, пустиня в відносинах, тому що комусь прийшлось переїхати, а ти залишився тут. Послухай, слав Господа. Поклич гусліста, включи прославлення і починай сам славити Господа. І Господь дасть відкриття. Прославлення під час роботи вказує шлях, що потрібно робити. Ця історія, знаєте, дуже близька. Це ключове відкриття, яким я живу вже 2 місяці. Коли це відбулося, коли нам прийшлося виїхати тимчасово звідти, я пам'ятаю, взагалі не знаю, що робити. Взагалі магазини закриті, не знаєш, де що купити. Немає, що їсти, немає, що пити. У мене за плечима 30 чоловік, яких треба кормити. І Бог мені дає оце слово. Копайте рви. Приготовте. І знаєте що? Я прийняв це слово як від Бога. Коли ми почали славити Бога, от тоді Бог дає оце слово мені. Копайте рви. Навіть посеред пустині. Я забрав бус, який залишився від батька. Почав його ремонтувати. Хоча це було дуже немудро. Ми не знали, чи завтра буде щось їсти. Ми відремонтували бус, ми почали дізнаватися, яка є потреба, що ми можемо робити. Знаєте що? Я хочу сьогодні свідчити. Рви почали наповнюватися. На цьому служінні зараз є пастор Віктор Потапчук і Єфим з церкви з Портланда. Я хотів би, щоб ми привітали їх. Це ті люди. Це ті люди, якраз, які стали інструментом в Божих руках. Завдяки тому, що ми тоді послухалися, не замкнулися на собі, послухайте, вже десятки тонн продуктових наборів прийшло сюди, на Київщину. Десятки бронежилетів, багато іншої допомоги, вони просто пішли і йдуть, і йдуть, і йдуть. Чому? Господь наповнив ці потоки. Ну це відбулося, хотів би сьогодні сказати, після того, як ми почали славити Бога і почули, що ми можемо в цей час робити. Бог здатний використовувати нас посеред пустині. Навіть серед війни нам важливо славити Його. Нам важливо бути послушним Йому. Давайте ми піднімемось. У мене останнє відкриття, ми будемо йти до молитви. Хотів би звершити сьогодні молитву, щоб ми всією церквою звершили за левитів наших всіх, за наші групи прославлення. Знаєте чому? Вони на духовній передовій. Я не раз чув за весь цей час історії про те, як проповідали про Йосафата, як Йосафат виставив левитів перед озброєною армією, вони славили Бога. І знаєте, це так круто звучить, але недавно я їхав, я подумав, а що відчували ці левити, коли перед ними була армія озброєна? У мене одна сестричка з сім'єю застряла в Гурівщині. І вона розповідає до цього часу, знаєте, в мене мурашки. В один день, каже, ми сиділи без світла, без води, без їжі. Нам сказали, є зелений коридор через поле. Ми виїхали, каже, мене дядя атеїст, ми їдемо і напроти танк з буквою В. Каже, і отак дуло опускається мені прямо на мене. І каже, в цей момент всі атеїсти, всі взивають до Господа, я відчуваю, що я сивію. Слава Богу, він не вистрілив. Я хочу сказати, а що відчували ці левити, коли їх виставили на передову? І що відбувалося всередині них? Знаєте, всі психологи говорять, що для творчої людини, щоб розкривався талант і дар, потрібен мир і відсутність будь-якої давки. Як зараз левитам? Як зараз тим, хто прославляє Господа? Вони вводять нашу церкву в присутність Божу. Але що вони зараз переживають? Знаєте, диявол знає, що через прославлення приходить Божа присутність. Саме тому в Давида летіли коп'я.
Як Давид себе відчував, коли біснуватий Саул сидів напроти? Що він переживав? Як він міг грати, коли напроти сидить озброєна людина? Якось раніше про це не задумувався. Давайте ми благословимо. Я думав викликати, знаєте, якось має бути такий план, групу прославлення, щоб ми прославили Бога. Ні, давайте ми зараз, як церква, благословимо всіх левитів, благословимо всіх, груп, всіх лідерів групи прославлення, всіх, хто співає, хто вводив нас і вводить в присутність Божу. Можливо, не тут. Давайте піднімемо голос молитви, попросимо Божого захисту, щоб всі стріли, які летять, вони були зупинені, щоб Господь оберіг і ще більше піднімав прославлення нашій церкві. Давайте піднімемо голос молитви до Господа. Бог Отець, ми так вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш оберігати нашу церкву, що Ти, Господь, даєш нам свою милість, являєш свою доброту в цей час. Ми, як церква, прославляємо Тебе. Да, труднощі, да, війна, да, скорбота, Господь. Но ми сьогодні піднімаємо хвалу до небес. Господь, будь прославлений і за добро, яке Ти до нас робиш, Боже, і за ті складні обставини, Господь. Сьогодні піднімається хвала Тобі до небес. Господь, ми також благословляємо наші церкви, всіх левитів, всіх лідерів групи прославлення, Господь, нехай буде Твій щит, нехай буде Твоя охорона над кожним з них. Всі стріли лукаві, які летять, нехай будуть зупинені, як Ти оберігав Давида, Господь, оберігай кожного левита, Господь, нехай буде мир в їх серцях, Господь, нехай впишуться нові пісні, Господь, нехай прославлення переходить ще на більш новий рівень нашій церкві, і через це возвеличиться Твоє святе ім'я, Господь. Ми славимо Тебе і величаємо, Господь, я прошу, укріпи сьогодні кожного, хто, Боже, руки, у кого впустились руки, хто ослаб, Господь, і благослови нашу церкву. В ім'я Ісуса ми молились. Амінь. Прославимо Господа.